Вітаю до вашої уваги. Новини файного ранку. Задля упередження епідемії коронавірусу на Тернопільщині сьогодні скликають позачергову сесію обласної ради. Депутати мають внести зміни до бюджету та виділити кошти на придбання індивідуальних засобів захисту медичних працівників і медичного обладнання. Медики отримають 2,5 мільйони гривень на найнеобхідніше. Лише у тому разі, якщо відповідне подання щодо змін до бюджету на 2020 рік встигнуть оформити і подати чиновники обласної держадміністрації. Саме такою є процедура. Про це на засіданні президії облради, яке відбулося 2 березня, повідомив Віктор Овчарук. Також на сесії планують обговорити питання про створення сучасного інфекційного відділення на базі обласного протитуберкульозного диспансеру, що у Березовиці. Аркуші з марками та конвертами представили на виставці у Тернопільському художньому музеї. Вона називається «Від столиці воюючої України Солобишки на Тернопіллі до столиці незалежної України Київ». Тернопільський історик Василь Штокало присвятив її 70-й річниці загибелі головного командира УПА Романа Шухевича. В експозиції філателістичні знаки із серії «Підпільна пошта України». Її видавали протягом 1951-1991 років у Сполучених Штатах Америки. Подробиці у сюжеті. На виставці представлено понад 200 марок та 30 конвертів, присвячених Роману Шухевичу та визвольній боротьбі Української повстанської армії. Тернопільський історик Василь Штокало, який збирав колекцію близько 30 років, розповідає про одну з марок. На першій марці зображено село Бишки і постать Романа Шухевича, який в цьому селі 2 роки перебував всією боротьбою воюючої України в часи найважливіших подій, коли розгорталася Друга світова війна. В селі є церква Святої Покрови, це дуже патріотичне село, і образ Матері Божої над селом в образі Покрови, він, власне, є, як би сказати, атрибут. Марка нашого художника Володимира Окрутного – дуже вдалий портрет Романа Шухевича, бо Шухевича потрібно вміти малювати. Василь Штокало каже, присвятив виставку Роману Шухевичу, бо у селі Бишки на Тернопільщині у 1943-45 роках була розташована штаб-квартира Української повстанської армії, головним командиром якої він був. Бишки – столиця воюючої України. Тут 2 роки Роман Шухевич керував найтяжчою боротьбою від 43 по 1945 роки. Більше того, тоді Роман Шухевич на Тернопілля приходив як на свій, як би то сказати, терен, в якому він вже тримав запілля, коли були інші квартири. Директор Бишківського музею національно-визвольної боротьби Надія Гайдук, оглянувши виставку, сказала: «Я би хотіла, щоб така виставка була в нашому рідному селі Бишки. Для того, щоб діти могли більше знати про Романа Шухевича». Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розповів про мету виставки. «Почтові марки, конверти мають цінність як твори мистецтва і як історичні документи, бо вони мають своєю метою якраз популяризувати постать Шухевича, постать наших національних героїв». Більшість представлених філателістичних знаків Василь Штокало отримав у подарунок. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2018 році філателістичну виставку Василя Штокала експонували у Верховній Раді. У Тернополі вона діятиме до 16 березня. І до новин спорту. Другий змагальний день відкритого чемпіонату Тернопільської області на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи розпочнеться сьогодні в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. На чемпіонат зареєструвались 8 команд, розповів директор спортивної школи Андрій Рибак. Загалом, за його словами, змагаються 90 осіб. 40 із них – тернопільські спортсменки. Також є учасниці з Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова та Львова. Про перший день змагань у сюжеті. Це спортивна зала 2-ї Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи імені Юрія Горайського. Тут займаються дівчата віком від 7 до 16 років. 8-річна Вероніка Юрковська із Великих Бірок виконує вправи на брусах. Я займаюся гімнастикою 2 роки. Ну, треба, бо я виграю перше місце, будуть
пишатися батьки, будуть пишатися тренери, і мені це подобається. На оглядовому балконі тато Андрій Юрковський. Ми привели, тоді ще не було повних 6. Якраз тут проводилися ремонти, ми чекали трошки. Ну і так вийшло, що її вибрали її зразу безкоштовну групу. Тренер Микола Татаренко на змагання привіз гімнасток із Чернігова. Це дуже велике змагання, тому що ми працюємо в палаці, де гурткова робота. І приїхали з мати, з дітками, які займаються в спортивних школах. 9 чоловік, які виступають по третьому дорослому і до майстрів спорту. Представляє збірну команду з Чернігова 15-річна Софія Борисенко. Хочу виступити гарно за програмою майстрів спорту і згодом поїхати до Кіровограду і виконати свою програму. Займаюся з 3,5 років і це найкращий тренер, він мене мотивує, мої батьки мене теж мотивують. Змагатимуться учасниці 2 дні, переможниць визначатимуть за сумою набраних балів, каже головна суддя змагань Ірина Гейна. В цих змаганнях приймають діти від 3-го дорослого розряду до майстрів спорту. 11 номінацій, виграються 11 номінацій. Обов'язкова програма, вона є тільки для 1-го дорослого розряду і для 2-го дорослого розряду. Діти, які виконують обов'язкову програму, вони виїжджають на чемпіонати України, виступають за команду і особисто. Діти, які не виконують обов'язково, виступають двічі по довільній програмі. Заслужена тренерка України зі спортивної гімнастики Тетяна Геращенко розповідає, чому цей чемпіонат присвятили Інзі Шкарупі. Інга Шкарупа тренувалася в нас з самого дитинства, починаючи з 5 років, і досягла дуже високих вершин гімнастичних. Вона була багаторазовою чемпіонкою України, вона була призеркою Європи, європейських турнірів, вона була бронзовою призеркою чемпіонату світу 1999 року. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики, Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи у Тернополі проводять з 2007 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. У мене все. Такими були новини. Файного ранку. На все добре.